génial qu'il le démystifie comme ça. Alors vous parliez de Minamata et c'est vrai que ça résonne aussi avec une autre enquête photographique et journalistique qu'a menée cette fois-ci non pas Eugene Smith mais Stanley Green. C'est la fameuse enquête sur la catastrophe de Bhopal, hein, l'usine de Union Carbide en Inde en 1984. On peut dire qu'au-delà de cet exemple précis, on peut dire que Green s'est glissé dans le sillon tracé par Smith. Mais c'est l'impression que ça donne, et autant Eugene Smith avait l'air d'être évidemment moins punk et plus sage entre guillemets, mais dans la BD finalement grâce à Stanley Green on connaît un peu la véritable vie de Eugene Smith, donc ils avaient l'air d'être quand même assez proches. Je pense que Smith avait un côté un peu plus chef, en tout cas un peu plus décideur, alors que Stanley Green vivait surtout pour lui et quand même pour quelques femmes. Et Чудово, що він демістифікує це вранці, і це правда, що це резонує 6 з іншим фотографічним та журналістським кабельним опитуванням, і цього разу не старим, але це відоме розслідування катастрофи Бхопала в карбідний завод в Індії в 1984 рік. Можна сказати, що це понад 7 конкретних прикладів. Можна сказати, що Грін прокрався в минуле, але таке враження він створює і начебто, здавалося б, менше того, хто мудріший у цитатах. Але нарешті завдяки подякам цього року ми трохи знаємо про справжній відва. Що вони, здавалося, досить близькі, все ще думають, що це робить трохи більш щільною стороною, у будь-якому випадку трохи більше, що приймає рішення, тоді як ваш Негрин жив особливо все ще для кількох жінок і